Між Світловодським міським головою Андрієм Маліцьким та редакторкою місцевого видання «Світловодськ вечірній» Тетяною Дроздовою виник конфлікт. Очільник міста не дозволив розповсюджувати газети у приміщенні міської ради, де раніше розташовувалася редакція цього друкованого видання. Після роздержавлення газети у 17-му році ми мали право на 15-річну оренду. Це закон передбачає. Більше того, ми мали право на першочергове висвітлення діяльності міської ради. Ми могли б в такому ключі працювати. Але міська рада вирішила дати в оренду нам приміщення 5 років. 5 років закінчилися в цьому році 1 березня. Редакція переїхала, але частина передплатників за старою звичкою приходить до міськради, щоб придбати газети. Нещодавно міський голова вилучив чергову партію видання. Через це прямо в його кабінеті виникла сварка. Мені повідомили, що він взяв стопочку наших газет і поніс до себе в кабінет. І коли до нього люди звернулися, віддайте ж нашу газету, сказали, хай Дроздова приходить і сама розбирається. Моя аудієнція могла закінчитися за 30 секунд, якщо б він вчинив як абсолютно врівноважена людина. А він почав кричати, чого ви їх сюди заносите, дозволив собі чіпати мене руками, виштовхувати. Виходьте бігом звідси. Міський голова переконаний, що у стінах міської ради не можна розповсюджувати ніяку продукцію. Ми не можемо перетворювати адмінбудівлю, вибачте, в базар, щоб там продавалися не тільки газети приватні, молочко, сирочок, яблучко, овочі, фрукти. Це нереально. І чомусь від цієї ситуації викручують її навпаки. Чомусь не піднімають питання, що недоцільно або не є нормальним приходити редактору газети без повідомлення, вламлюватися в кабінет, там де йде селекторна нарада обласна. Каже, що не проти розповсюдження, але не в такий спосіб. Якщо хоче реалізовувати свою продукцію конкретна особа або редактор, або там розповсюджувачі, то є правило. Можете в обідню принести в кабінет, передати відповідно примірник до підписанта або підписника, і все. Ніхто заборони такої не робить. Редакторка вважає, що тиск почався через критику міської влади на сторінках видання. Перешкоджання журналістській діяльності вбачає також у відсутності онлайн-трансляцій засідань міської ради та виконкому, а також у забороні їх анонсів. Він видав своє навіть не розпорядження. Ну, щось таке невідомо. Якийсь папірець розмістили на сайті громади, яким забороняється відео, фотозйомка і так далі. І навіть анонси засідань не дозволяється. Тут це абсолютно не стосується виконкому, сесії міської ради. Це законом передбачається зовсім інше під час воєнного стану. Міський голова натомість обмеження вважає превентивним заходом. Не анонсують для того, щоб не наражати на небезпеку і викладати цю інформацію на загал. Але не забороняється приходити і показувати інформацію засобам масової інформації, а також кореспондентам, редакторам, які хочуть бути присутні на сесії і подавати цю інформацію. Обидві сторони конфлікту переконані, що оцінку ситуації, що склалася, мають надати правоохоронні органи. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, СІБІН.